Шнапіно Псковської селищної ради можна отримати 44 адміністративні послуги. Це реєстрація місця проживання, реєстрація бізнесу або нерухомості та інші послуги, які надає наш виконком. Також ЦНАП обладнаний, це і пандус, і туалетні кімнати обладнані спеціальними поручнями, і пристосовані для тих, хто самостійно не може пересуватися. Очень удобно, что в одном месте можно получить такое большое количество услуг. Я очень довольна.